Ich!
Торі, що стоїмо? Еш! Еш! Торі, бігом! Еш! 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 Ось! Сядьте, будь ласка! Приступаем. Теперь мы будем уходить. Кого? Завтра снова.
Встаємо, встаємо. Перші готові. Максим, встаньте на мені. Чому ти далі ховаєшся? Встаньте ось сюди. Готові. Перший. Удас. По-друге.
команда буде пити. Thank you.
поставить. Да, я сказал. Да,
один. О, три. Два, три, сім. Один. Один. Три. А тепер уважно. Дивіться, що я буду робити. Що? Yeah.